Послухати улюблені пісні та подивитися виступи акторів вийшли десятки мешканців житлового масиву «Тополя-3». Захід називається, а у нас – у дворі. Тут кожен знайшов заняття до душі, особливо у захваті малеча. Для них працювали аніматори, а художники вчили малювати квіти. Мені нарисували такий цвіток, мені він дуже подобається. Его еще называют Петриковка. Я захотела именно такие цвета, потому что она как-то символизирует украинские цвета. Он несет любовь и счастье. Называется он Цибулинка, украинская. Все мастера своих картинок их употребляют. Дорослі також у захваті. Кажуть, скучили за такими сусідськими посиденьками. Люди прийшли вместе на праздник з дітьми. Этот концерт, он радует нас, понимаете? Это ж буває рідко, поэтому ми всі пенсіонери, діти здесь присутствують. І ми дуже довольні. І побольше нам таких концертів. Нам дуже подобається, так як я мама двох діток, почаще, побольше масових таких мероприятий і в других дворах. Окрім розважальної програми та спілкування між сусідами, люди мають змогу звернутися і до свого місцевого депутата, обговорити з ним існуючі проблеми. Депутат горсовєту – це не Господь Бог, ресурси обмежені, але, тим не менше, я роблю все, щоб на цьому районі щось змінилось к лучшому. Где-то появилась площадка, где-то появилась дорога. Во всіх домах на третьому Тополі, я цим горжусь, в цьому році буде стояти тепловий счетчик во всіх домах. Сьогодні пріоритет я віддаю дорогам Тополя і хочу, щоб ці дороги все-таки заасфальтували. Загалом захід «А у нас у дворі» набирає серед людей популярності, адже спрямований на підтримку миру і толерантності. Його ініціювали та реалізують представники опозиційного блоку. Ми хочемо, щоб люди в районі виходили на вулицю, знайомилися між собою, говорили між собою, знаходили спільні теми. Чтобы люди воспитывали детей на добром общении. Мы хотим, чтобы наши улицы, наши города были комфортными. Мы хотим, чтобы это был мирный город, настоящий мирный Днепропетровск, таким, как он был всегда.